вас працює Лілія Налягака. Маємо підсумковий випуск новин на 17 годину. Сьогодні набув чинності оновлений закон про мобілізацію. Усі військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років протягом 60 днів повинні уточнити свої облікові дані, номер телефону, емейл та фактичне місце проживання. Дедлайн до 16 липня включно. Інакше настає адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. Штраф від 17 тисяч гривень та 25,5 тисяч гривень за повторне порушення. Причому штрафи тепер виписуватимуть заочно. Оновити інформацію про себе можна і під час особистого візиту в ТЦК чи Центр надання адміністративних послуг, і через мобільний додаток електронного кабінету. Його теж запускають 18 травня. Реєстрація добровільна. Повісток у електронному кабінеті не буде. При уточненні даних направлення на військово-лікарську комісію не видаватимуть. Уточнити дані мають придатні, обмежено придатні та непридатні до служби громадяни. Виняток становлять чоловіки, яких виключили з військового обліку, і ті, хто встиг подати дані після публікації закону 17 квітня. Також відсьогодні оновити дані можна дистанційно через електронний кабінет «Резерв Плюс». Застосунок для військовозобов'язаних вже можна завантажити. Онлайн-застосунок «Резерв Плюс», так званий електронний кабінет. Він доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market з 18 травня. «Резерв Плюс» надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі оберіг. Після оновлення даних у застосунку можна буде побачити інформацію з реєстру оберіг щодо себе. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися QR-код, відсканувавши який, відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Реєстрація в електронному кабінеті спрямована на оновлення даних та не звільняє від обов'язку проходити ВЛК. Якщо працівникам ТЦК треба буде уточнити іншу інформацію, окрім наданої через е-кабінет, вони можуть зв'язатися з людиною за номером телефону або вручивши повістку. В новому законі про мобілізацію не передбачене розсилання електронних повісток. Водночас новий закон і не виключає можливості направлення електронних повісток через е-кабінет. У Міноборони повідомили про тестування нового сервісу електронної черги територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Попередній запис вже можливий в окремих центрах – Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, Сум, Вінниці та Кропивницького. Наразі це 19 ТЦК. Список розширюватимуть. Щоб записатися в е-чергу, виберіть ТЦК, де ви перебуваєте на обліку, або за місцем вашої теперішньої реєстрації. Введіть персональні дані для запису, підтвердіть номер телефону та отримайте повідомлення з датою і часом вашого візиту. Ситуація на Харківщині була контрольованою, але нестабільною. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю інформагентству «Франс Прес». За його словами, російський наступ міг відбуватися кількома хвилями. Перша була саме в Харківській області. Загарбники йдуть вглиб нашої території, а не навпаки. І це ще їхня перевага, підкреслив президент. Тому Зеленський вкотре наголосив на важливості постачання озброєння в Україну. Нам потрібні дві системи на Харківщину, дві системи «Петріот». Так, це великі гроші, одна система коштує 1,5 мільярда. Да, ну проголосували 60, да. А можна нам три? Нам не потрібно нічого зараз. Можна три на Харківщину. Поставити дві системи, на голову військовим не будуть падати бомби. Далі, далекобійний дати снаряд. І військовий може відбивати. Харків – це дуже складно, це велике місто. І вони розуміють, що у нас є сили, які будуть довго воювати. Тобто їм треба кинути великі сили для цього. Тому для них найважливіше відтягнути наші війська максимально зі сходу. Росіянам більше ніде ховатися від ракет ЗСУ. Матеріал з таким оптимістичним заголовком випустило видання «Бізнес Інсайдер». Мовляв, незабаром ЗСУ отримають ще більше далекобійної високоточної зброї. Анна Басова усе проаналізувала. Нафтобаза на околицях окупованого Луганська спалахнула надвечір 7 травня. На приборкання пожежі задіяли весь наявний склад МНС. Менш як за тиждень окупаційна влада Луганщини не дорахувалася ще однієї нафтобази – у Ровеньках.
після чого в окупованому райцентрі взагалі не залишилося пального. В обох випадках глава так званої ЛНР Леонід Пасічник киває на «Атакамс». Білий дім довго коливався, перш ніж дали добро на першу партію далекобійних ракет. А нещодавно зізналися – постачали зброю Україні таємно. І незабаром їх буде ще більше. Так, Сполучені Штати надали Україні ракети «Атакам» з дальнього радіусу дії за вказівкою президента. Секретний наказ про поставки групи національної безпеки отримала ще в лютому, з умовою, що ракетами битимуть по суверенних українських територіях. Тактичні балістичні ракети «Атакам» випускають у кількох варіантах – із радіусом 160 і 460 кілометрів. Також є одиниці з єдиною боєголовкою чи кількома сотнями дрібніших боєприпасів, які розсіюються після вибуху. Що саме отримала Україна на озброєння, невідомо. Втім, головна мета – зупинити наступ Москви до того, як в українському небі з'являться винищувачі F-16. Якщо ви хвилюєтеся, що ворог зламає вашу оборону, потрібно тримати на вогневому контролі штаб і логістику, щоб унеможливити російські атаки. Коли ви виймаєте ці ракети, немає значення, скільки нетренованої масової піхоти, гарматного м'яса у росіян. Точні удари стануть домінантою на полі бою. Невдовзі зросте арсенали європейських ракет, зокрема британських «Storm Shadow». Таке пообіцяв тамтешній міністр оборони Грант Шапс. До слова, Лондон першим із західних союзників заявив, Україна може бити їхньою зброєю вглиб Росії. Дозволу від Вашингтона Київ досі чекає. Зараз складний для всіх час, але допомога вже в дорозі. Буде ще більше зброї, і це матиме реальний вплив на поточну ситуацію на фронті. Ми сповнені рішучості та переконані, що ви матимете успіх на полі бою. Збільшення арсеналу далекобійних ракет змусить Росію відтягнути від лінії фронту всі важливі об'єкти. У перший рік повномасштабного вторгнення таким чудодійним засобом стали «Хаймарси», які дострілювали до ворожих логістичних центрів, складів боєприпасів і вузлів управління. Ще більше можливостей могли б надати ЗСУ далекобійні німецькі ракети «Таурус» із радіусом дії понад 5000 кілометрів. Утім, Берлін поки відмовляється їх надавати. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». 80 років тому за наказом Кремля було депортовано близько 200 тисяч корінних кримців. Цілі родини, чоловіків, жінок, дітей, старців і немовлят. Усіх, кого сталінський тоталітарний режим вважав загрозою радянському ладу. У ешелонах смерті, за даними істориків, загинули тисячі кримських татар. У такий спосіб сталінська влада звільняла Крим від корінного населення. До 80-ї річниці депортації кримських татар у Києві відкрили виставку пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, яка має назву «Заради Криму». Люди гинули як під час перевезення, так і внаслідок нелюдських умов у вигнанні. І через 70 років історія повторилася, тому що ми дуже добре пам'ятаємо, що саме у лютому 2014 року війська Російської Федерації вторглися на територію українського Криму, розпочали нову хвилю терору проти усіх незгодних та інакомислячих. Кримські татари стали однією з головних цілей російських атак. І порушення прав людини в окупованому Криму набули системного характеру. З нагоди відзначення Міжнародного дня музеїв посольство Республіки Польща в Україні від імені польського народу подарувало столичному музею війни вантажівку. Її працівники музею використовуватимуть для експедицій та транспортування артефактів під час організації міжнародних виставок. Цей подарунок є визнанням діяльності музею війни, спрямованої на документування і висвітлення реалій російсько-української війни на міжнародному рівні. Цей автомобіль буде використаний музеєм для важливої місії – дослідження, збору експонатів майбутньої колекції виставки українсько-російської війни. Ми вже зараз збираємо артефакти. І коли завершиться війна нашою перемогою, ми обов'язково мусимо створити таку експозицію, яка продемонструвала всю звитягу Збройних сил нашого народу і, звичайно, солідарність з нами того світу, який протягнув нам руку. І пограли, і коштів назбирали на потреби армії. В Києві відбувся благодійний баскетбольний матч. Участь брали і наші захисники, і медійно відомі гості. Хто саме, розповість Анатолій Журавльов.
Команди, які сьогодні гратимуть, складаються з представників шоу-бізнесу, ветеранів та чинних військовослужбовців. Коли я дізнався взагалі про цей івент, я зрозумів, що я маю тут бути. Велика кількість ветеранів має розуміти, що є от подібні заходи, на яких можна прийти, просто розвантажитись фізично, емоційно, не знаю, морально. Ну і окрім того, можна тут отримати нових друзів. А ще зібрати кошти на потреби українських захисників. Цього разу для бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Збирають на 20 дронів. Це 400 тисяч гривень. 20 дронів – це один день бою в тих умовах, які зараз відбуваються на Харківщині. Тому донатьте, і донатьте більше, ніж 400 тисяч гривень, тому що один день бою – це нічого. Гра стартує, збір також. Попри те, що матчів без суперницького азарту не буває, сьогодні атмосфера на паркеті дружня. Та ми, напевно, не виграємо. Але в нас Марк. Але в нас Марк може, є шанс, є. Команду суперників не робила розмінку, а ми робили. Вже перевага є. Коли сказали, яка потреба збору і які збираються люди, ми відгукнулися всією командою, всіма ветеранами космічних військ. Сьогодні ми тут. Хоч баскетбол не є нашим профільним видом спорту, здається мені. Веня в нас більше баскетболіст, ми з Куроном все ж таки початково футболісти. Але на таку авантюру чому б не піти? Заради розваги глядачів і заради донатів ми завжди відкриті на такі пропозиції. Такі матчі важливі для наших захисників і з точки зору реабілітації, зазначають посадовці. Повернення до цивільного життя через спорт. Це один з найкращих інструментів. Підтримка ветеранського спорту, підтримка ветеранів в будь-якому вигляді – це обов'язок кожної людини в країні, тому що вони воюють за нас. Тож у планах організаторів продовжувати такі ініціативи, щоб підтримувати ветеранів і військових морально та матеріально. Можна, звісно, збирати кошти, заробляючи там на підприємствах, бізнесі. Але якщо є можливість і таким чином зібрати, то чому б ні? Донатячи, збираючи оці кошти, ви просто навсього зберігаєте своє життя. Ви вкладаєте не в армію, ви вкладаєте в себе і в своє здоров'я, і в своє життя. Анатолій Журавльов, Богдан Саврудський. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини». Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а марафон триває, його продовжить Олександр Васильченко. Безпечного нам усім вечора.